В актовій залі ПАТ «Полтава ГАЗ» зібралися і старожили компанії, і ті, хто працює нещодавно. Усі вони відзначають 60-річний ювілей підприємства. За ці роки газове господарство Полтавщини зазнало суттєвого розвитку. Нині мережі підприємства налічують більше 20 тисяч кілометрів. До газопостачання підключені 387 тисяч споживачів у 18 районах. Рівень газифікації в області 87% і є одним з найвищих показників в Україні. Наша організація повинна держати марку, тобто так само йти тільки на покращення. Наука не стоїть на місці, нам потрібно двигатись в ногу з нею. З нагоди ювілею найкращі працівники компанії отримали відзнаки Полтавської облдержадміністрації, міської та районних рад, а також грамоти від підприємства. Серед них, зокрема, слюсар Микола Прислобський, який працює на ПАТ «Полтавагаз» вже 13 років. Ну, зараз краще обладнання, краще матеріали для ремонту. А взагалі газове обладнання набагато змінилося. У випадку з ПАТ «Полтавагаз» кадри вирішують, якщо не все, то дуже багато, вважає керівник підприємства Ростислав Гринчак. Підприємство – це перш за все люди, які працюють. І я знаю, що вони професіонали своєї справи. Для мене честь працювати в цьому колективі. Всього відзнаки різного рівня з нагоди 60-річчя підприємства отримали 148 працівників.